Ну. Почав. Алло. Алло. Слухаю вас, Высокий вал Чернігів. Алло. Василь Федорович, розкажіть як представник штабу обласного національного спротиву, що зараз буде відбуватися? Ну, оголосили народне віче. Ми бачимо вже так десь чоловік 300, може 400 вже зійшлося чернігівців. Зараз їдуть народні депутати. Точно відомо про прибуття депутатів Валерія Дубіля, Андрія Пишного. А головне, чернігівці виходять, щоб заявити протест проти кровопролиття, яке злочинна влада, бандократія влаштувала над своїми ж громадянами. І це дуже добре, що ми бачимо, що Чернігів не спить, прокидається, не боїться. Такий народ перемогти неможливо. Народ цей, злякати цей народ не можна. Як писав класик, народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Так що ті, хто нас чує, бачить, якщо це чернігівці, хай вирушають до нас на Майдан Чернігівський і приєднуються до нашої мирної акції з тим, щоб заявити, що Чернігів – це не юг Росії, а це типово українське місто, яке живе тим життям, яким живе сьогодні вся Україна. А вся Україна сьогодні піднялась фактично на війну проти банди, яка узурпувала владу, яка поводиться абсолютно бандитськими методами. Адже, скажімо, заручників беруть тільки терористи. Якщо влада бере заручників, то влада є терористом щодо свого народу. Доброго дня, шановні чернігівці! Слава Україні! Шановні друзі, ну як вже заведено, і всі ви знаєте, що на Майдані в Києві загинуло дуже багато людей. Тому що, на жаль, по традиції ми будемо наш мітинг відкривати з молитвою. Тому до молитви я запрошую батюшка Сергій. Прошу. Отець Сергій, будь ласка, отам от мікрофон віддаю. Ярик.
Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Давайте спочатку помолимося за тих, які вже померли, за тими загиблими, які поклали своє життя за волю України. Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і навіки віків. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні, амінь. Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, посвяти і зціли немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і навіки вічні, амінь. Отче наш, єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, Святого Духа, нині, повсякчас, і навіки віків. Амінь. З Духом і право не померли, душі рабі Твої спасе у покой, і збережи їх у блаженній житті. Тебе, чоловіку, любче, у Твоє місце спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душі рабі Твої, бо Ти єдиний чоловіку, любець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і всього, що далі зійшов, Ісус розрішив закований, самі душі рабі Твої упокой, і нині повсякчас, і навіки віків, амінь. Єдина чиста і непорочна діва, що Бог і сіма не породила, молись, що спаслися душі її. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось, Тобі вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокій душу сопших рабів Божих, невинно убієних за волю України, і щоб проститися їм всякому прогрішенню, вольному і невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душі їх,
де праведні спочивають. Милости Божої Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просім. Подай, Господи! Господеві помолімся! Господи, Боже, дух і всякої плоті ти смерть подолав, і диявола знищив, і життя світу і твоєму дарував. Сам Господи, упокой душі усопших грабів твоїх, невинно вб'єних за волю України, у місті світлому, у місті квітучому, у місті спокійному, звідки втекла болість, печаль і зітхання. Всяке прогрішення вчинене словом або ділом або помислом, як благий чоловіколюбець Бог прости, бо немає чоловіка, що жив би і не зрішив. Ти бо один без гріха, правда твоя, правда вовіки, і слово твоє істина. Бо ти єси воскресіння і життя, і упокій усопших грабів твоїх, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо. З безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворним Твоїм Духом, нині, повсякчас і навіки віків. Амінь. Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас. Чесніше від херовимів, і не звіняли сталіше від серафимів. Щоби затиня Господа породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, упування наше, слава тобі. Слава Отцю, Сину, Святому Духові, і нині, повсякчас, і навіки вічні, амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами пречистої своєї матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі рабів своїх, що переставилися від нас, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, і до праведних причислить, і нас помилує і спасе, як благий чоловіколюбець. Амінь. У блаженньому спенні вічний покой, подай, Господи, преснопам'ятним рабам Твоїм, ж невинно убієним за волю України, і сотвори їм вічну пам'ять. Вічна Вічна.
Помолимося також сьогодні за тих, які є зараз на Майдані. Помолимося за Україну. Помолимося за тих, хто потребує молитви. Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Добре наш Боже, найсолодший Ісусе Христе, не дай злим силам, що нас мучать, опанувати нашу Україну. Благаємо Тебе, не допусти, щоб у нашій країні панували цинізм і жорстокість. Господи наш любий, не допусти вторгнення з будь-якої іншої держави. Благаємо Тебе, наймиліший Боже, ми, народ щирий і побожний, щоб Ти відігнав злі сили і зняв напруження у громадян нашої країни, щоб керувалися розумом, а не емоціями, щоб кожний зміг зробити правильний вибір, бо від цього залежить майбутнє нашої України та ставлення світу до неї. Любий наш Боже, хай у нашій країні вічно панує любов, доброта, щирість та побожність. Не допусти, Боже, щоб тут панували фальш та лицемірство. В усьому хай виконується Твоя свята воля, а не наша, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дякую всім за спільну молитву. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Я прочитаю пам'ять тих там. Виходить Спаситель із храма предкресною смертю своєю, і сповнений скорбі печалі очил он любимих друзей. Скажи нам, учитель, последнее слово, скажи, пока еще с нами живешь, скажи, когда это будет, когда ты судить нас придешь. Услышите, войны, военные слухи, восстанет народ на народ, и будет болезни и море, и голод, и братская кровь потечет. Увидите мерзлость в храмах запустения, то знайте, что суд при дверях. Смотрите, чтоб вера в сердцах не погасла. Держите светильники в руках, бо большие скорби нассольются на землю, и страшные муки придут, и скажут народу, покройте их горе, но горе на них не упадут. Уменьшится вера, угаснет надежда, в сердцах охладеет любовь, и многие люди тогда соблазнятся. Прольется невинная кровь, и в те же минуты поищутся смерти, но смерть от людей убежит. Но кто же находится в поле не в дома, пускай он и домой не спешит. Бо солнце померкнет, и месяц, и звезды с небесного свода спадут. Воскреснут из мертвых земные народы, пойдут на божественный суд. И явится на небе крест светозорный, и будет, как солнце, сиять. Избранные чада увидят сначала, и радостно будут взирать. За ними последует толпы народа от края до края земли, и вся содрогнется земная природа пред страшным престолом судьбы. Не ропщи на суровую долю, крест тяжелый покорно несись. Уповай ты на Божью волю, лишь прощенье у Бога проси. Бог послал тебе все испытания, чтоб окрепнул в тяжелой борьбе. Эти муки и сердцу страдания твоей жизни на пользу тебе. Так не вздумай ты в трудное время, не отдай свое горе комусь. Сам Господь облегчит твое горе, доверяйся Ему одному. Так иди ж ты тернистой дорогой, про широкую путь забивай. Бог невидимо будет с тобою, лишь на помощь Его призывай. Поклонись пред иконой святою, помолись у ночной тишине, Бог невидимо будет с тобою, скорый врач, исцелитель души. А вот мы сегодня идем по широкой дороге, и от правды далеко ушли. Мы забыли об истинном Боге и попрали заветы Его. Себя любим, других осуждаем и стараемся с богатыми жить. Ни за что мы других осуждаем, а свой грех мы стараемся закрыть.
Но мы не знаем, что Бог всех нас любит, но тот, кто зовет и меня не забудет, он навек наградит. Как один из всех святых сказал, долго горел, не сгорая, и многих сердец просветил. Отверзлись пред ним двери рая за то, что он много любил. Любите вид друг друга, прощайте, бо нам осталось совсем малое время. Время на покаяние, время близко. Здоровья вам, любви, храни вас всех Господь Бог. Слава Україні! Слава Україні! Шановні друзі, як і завжди по традиції, починаємо з гімну України! Шановні друзі, хочу вам сказати перше, що о 18-й годині ми вже 3 місяці підряд проводимо з вами тут мітинги. І кожного разу ми закликаємо і говоримо тільки про одне. Те, що наші заходи мирні, що ми не хочемо, щоб проливалася кров. Ми вимагаємо свої свободи і свої права. Мирно, але в Києві пролилася кров, і пролив її один єдиний чоловік, одна єдина людина, яка відповідає повністю за те, що твориться в країні. Бо під неї писана Конституція, під неї писані закони. Це президент України. Він вивів його за угол і провів на Майдан. Там ему оказали помощь, и спасибо Богу, он живой. И я хочу теперь вам сказать, вот вы все смотрите телевизор, смотрите российские каналы, смотрите Интер, и там рассказывают, вот они ж там всех, фашисты, бандеровцы, радикалы, экстремисты, они бьют, бросают камни в Беркут, так они же защищаются. А что делает Беркут? И ни один канал этого не покажет. И ни один канал этого не показал. Я не знаю, как носит земля таких людей. И виноват в этом один единственный человек. Сегодня он выступал перед народом и сказал, ни одна власть не достойна капли крови. Так что ж ты, скотина, держишься так за эту власть и проливаешь столько крови? Ты ж купаешься в ней, сволочь! Откажись ты от нее, от этой власти! Ганьба! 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 Ганьба!
люди добрые. И они еще там кричали: ты приехал сюда зарабатывать денег? Получай свои деньги. И били еще сильнее. А я вам клянусь, он не получал там ни копейки. И никому не верьте. Он поехал за свою свободу, за свои права. Молодой, красивый парень. 30 лет. Так сложилось у меня в жизни, что я одна поднимала троих детей, и ему с 10 класса пошлось пойти работать. Он работает с 16 лет, а в него в трудовой книжке 1,5 года стажа. Разве можно жить в такой стране? И вот поэтому он пошел на Майдан. Он не пошел на Майдан зарабатывать денег, а он хочет жить в нормальной демократической стране. Он хочет так же, как и все, зарабатывать деньги, а может даже учиться, потому что из-за того, что он помогал ставить мне на ноги детей, он нигде не учился. Да как же можно терпеть этого бандита, эту всю банду, на которого работает вся страна, все мы, и вы, и я, и мои дети. Я ветеран труда, а заработала пенсию 1100 гривен. Да чтоб тебе 1100 болячек! Шановні друзі, хочу надати слово генерал-майору міліції, колишньому очільнику управління УМВС Чернігівської області Катеринчуку Івану Петровичу. Слава Україні! Слава! Дорогі брати і сестри, говорячи з вами, у мене на очах навертаються сльози, тому що я вчора був на Майдані і бачив, як Беркут розстрілював наших мирних громадян. Ми з нашими колегами знаходились на вулиці, на перехрестку вулиці Інститутської. І на 4-го поверху працівники Беркуту спочатку кидали в людей світлошумові гранати. Кидали не в тих, хто з ними вів боротьбу, а в мирних громадян, які знаходились поруч. Потім вони додумались до того, що помінялися і вилізли на дах ті, які мали в руках спеціальні засоби для відстрілу спеціальних патронів. Вони стріляли в людей, не розбираючись. Вони цілялись у мирних громадян. Кулі летіли і біля нас поруч. Ми обурені і засуджуємо дії таких працівників міліції. Але повірте, кожен із нас пройшов, хто горнило війни. Хто горнило затримання злочинців? Хто звільняв заручників? І ми знаємо, що таке кулі, ми знаємо, що таке смерті. Ми закликаємо всіх. У нас мирна акція і мирний протест. Я обурений тим, що вони роблять, але я переконаний, що ми мирно банду звільним з їхніх посад. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Я звертаюся до працівників міліції, які тут стоять. Вони всі мене знають, я з ними спілкуюся кожний день. Я спілкуюся кожний день з керівництвом обласної і міської міліції. Я їх переконую, що у нас акції мирні. Ми мирні люди. І ми мирно протестуємо. Вони також завіряють нас, що вони охороняють громадський порядок. І вони завірили сьогодні на зустрічі, що вони не будуть розганяти мирні протести. І тому я ще раз їх застерігаю від необдуманих поступків. Ми також розуміємо, що вони можуть отримувати різні команди з Києва. І тому я закликаю, як колишній ваш керівник, не виконувати злочинні накази,
Ви повинні захищати український народ, ви давали їм присягу. Я молю вас про це, тому що у вас теж є дружини, діти. Вони теж дивляться на вас і дивляться людям в очі. Я хотів би, щоб після нашої перемоги, а вона буде, я в цьому переконаний, ви могли відкрито дивитися людям в очі і сказати, що ви були на стороні народу. Слава Україні! Слава! Шановні друзі, слово надаю людині, яка тут з першого початку, з першого намету, депутат міської ради Олег Русін. Шановний Чернігів, шановна громада, вітаю вас. Вітаю вас, ті паростки громадянського суспільства, які ми вже виростили в місті Чернігові. Я маю честь вклонитись перед вами від імені народних депутатів, які сьогодні їхали на наше з вами зібрання. До нас їхав Ігор Швайка, до нас їхав Андрій Пишний, до нас їхав Валерій Дубіль. Але їх повернули сьогодні в Київ. Чому? Тому що цілий день в судах розглядаються справи наших з вами побратимів, тих людей, які приїхали мирно. Мирно, я підкреслюю, відстоювати своє право на гідне життя в цій країні. Але їх затримали. Їх затримали в злочинний спосіб. Їх затримали без будь-яких пояснень. І тримають міліції, і на сьогоднішній день розглядаються судові справи. Їх штопають там, як кажуть, гнілими нітками. Але штопають так, щоб людей засудити. І тому народні депутати, крім того, що ніч стояли на Майдані, відбиваючи оті напади Беркута і спецвійськ, на сьогоднішній день цілий день в судах знаходяться, відстоюючи права наших з вами побратимів. Тому я передаю від їх вам вітання і низький уклін. Бо разом ми сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Шановні друзі, а тепер я хотів би вам розповісти теж, я вчора був в Києві, я теж безпосередній учасник тих заходів. Я був в такому ж самому вигляді. Скажіть, будь ласка, чи схожий я на бойовика на якогось? На мені не було ні маски, ні каски, ні дубця я не тримав в руки. Я приїхав з єдиною метою, спільно з колегами-депутатами, для того, щоб відстояти наше з вами рішення, яке ми з вами приймали в обласній раді, потім в міській. Коли ми приймали рішення змінити ту конституцію, яка дала такі безмежні повноваження нашому цьому упирю Межигірському. Так чи ні, ми з вами приймали це? Та ми поїхали ту Верховну Раду змусити, щоб вони приймали. І я вам хочу сказати, що люди йшли мирно для того, щоб стати і закликати тих депутатів, які ще не почули свій власний народ, все ж таки прислухатись до людей і прийняти рішення єдине правильне, таке, як думають люди і як люди вважають. Та я хочу сказати, що на сьогоднішній день навіть в їхніх рядах там уже не все гаразд. Навіть та поведінка того голови Верховної Ради, який навіть вчора не хотів реєструвати той документ, який подавала опозиція. Чому не хотів? Тому що він розумів, що на сьогоднішній день навіть в їхніх рядах вже набиралась та кількість голосів необхідна для прийняття цього рішення. Тому він не приймав, тому люди і забунтували, тому люди і вимагали. А що отримали? Отримали звірячі відношення тих правоохоронців, які називають себе правоохоронцями. А насправді це банда, настояща банда, яка виходила під звук оцих шумових гранат і пострілів. Вони не стріляли там по якимось особо буйним чи ще хтось. Вони просто виходили, ставали в шеренгу, перезаряджали свої помпові рушниці і стріляли в натовп. Вони вибивали просто тут, тільки встигали перезаряджати. Вся вулиця Інститутська була засипана вчора, коли їх трохи відігнали назад люди. Ми подивились на асфальт, він був весь засипаний цими кулями від рушниць. Так це відношення правоохоронних органів до людей? Скажіть,
І це сьогодні ця морда виступає з екрану і каже, чи коштує влада каплі крові. Та ти її вже купаєшся в ній. Тільки по останнім даним на вчорашній день було підтверджено 25 смертей. Так чи варто ця влада такого чи ні? Ні! Ганьба! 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 Шановні друзі, я хотів би вас завірити, що там далеко не 25 жертв. Ми вчора особисто бачили, ми вчора поїхали, депутати, на 4 машинах, на 4. Із 4 машин у нас 8 людей постраждалих, 8. Ви самі вмієте рахувати, так же? Який відсоток вчора був жертв? Ну, комусь там скользь торкнулась куля, рикошетом відійшла. Комусь там осколком зачепила. Кому прямо в лоба влучила куля. Ви знаєте, це дуже жахливо дивитись на ці речі. Дуже жахливо дивитись, і вони дуже майстерські стріляють, я вам хочу сказати. Вони не стріляють, як згідно інструкції, там, в тулуб, чи в ноги, чи куди ще. Вони стріляють в очі людям, для того, щоб люди завтра не могли бачити того, як буде розквітна наша Україна. Для цього вони отримують податки наші? Для цього ми їх отримуємо, скажіть, будь ласка. Ні! Тому банду геть! Геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Шановні друзі, наше завдання, ми ведемо акцію в мирному порядку. Ми відстоюємо свої громадянські права. Ми відстоюємо саме головне право на гідне життя. Для того, щоб ми завтра могли з гордістю передати нашим дітям і онукам державу, яку гордо буде називати «Я українець» і «Держава моя Україна». Так чи ні? Так! Тому роз'яснюємо всім, тільки збираючись отак щодня більше і більше, ми можемо змусити цю владу піти геть. А то, що він піде геть, так це правда вже. Бо не може цей паук в крові залитий кров'ю командувати далі європейською державою. Так чи ні? Так! Слава Україні! Слава! Шановні друзі, слово надаю заступнику обласної організації «Свобода» Поліщук Володимир. Чернігівці, вітаю вас! Слава Україні! Слава! Я другий день вожу поранених з Майдану. Мене навертаються очі від того, що розповідають, від того, що бачив сам. Ті жертви, про які кажуть, це не все, це зовсім не все. Те, що знаю точно, що на Інститутській залишилось дуже багато вбитих. Те, що самооборона була відрізана на Інститутській, і жінки та неозброєні чоловіки, я маю на увазі без щитків, без щитів, відступали до Майдану. Беркут так давив, що там почалася давка. Там були й діти, всі, хто до 18 років, це діти. Там загинуло не менше 20 людей. Хлопці вискочили на барикади і просили їх: відійдіть трохи, щоб ми могли повитягувати, бо люди з купи протягували руки і просили допомоги. Вони про то показували факю і продовжували бити, наступати. Розумієте? Вони розважаються цим. Вони вважають ворогами власний народ. Вони вважають, що ми вороги їхні. Мені розповідали, як валялися на асфальті відірвані очі. Мені дуже, я не можу навіть розповідати все, що там було. В Україні почалася війна, зрозумійте це. Сьогодні захопили блокпост на Житомирській трасі. Захопили, забрали зброю. Ще 2 години тому там був бій за нього. З Західної України підтягували техніку. Техніку, яка їхала допомагати, військову техніку, яка їхала допомагати Майдану. Я не знаю, де там бій, чи не йде.
знаходячись на Майдані, невідомо, що знаходиться за 200 метрів. Дивишся інтернет і ти розумієш, там скидають інформацію, ти розумієш, що поряд знаходиться. Якщо ти не бачиш, ти не знаєш, всі дізнаються з інтернету. Ви розумієте, на що готова ця влада? Вони взяли собі георгіївську стрічку. Присвоїли собі георгіївську стрічку, з якою воювали наші прадіди-прапрадіди. Це царська нагорода солдат. І ви знаєте всі, да? Пішла інформація по інтернету, скинули документи. Батько Януковича був поліцай. Так от перший мій наказ. Як голови обласної ради Майдану, кожний член партії регіонів, кожен, хто працював на Трошенка, хто працює, хто на Рудьковську, повинен мати на дверях напис «Поліцай!». Я тільки що, я вигнав з Майдану людину, вибачте, Батьківщина, але це керівник фракції району, який працював на Трошенка. Він каже, начебто Трошенко там виходить з фракції партії регіонів. Пізно! Пізно! Нас стріляють, а ти хочеш уберегти свої мільйони? Забув ти, як нас катував, як купував ті хлопці, розстріляні в 2005 році. Директор дитячого будинку, як він називається, якого вивозили в багажнику, щоб забрати дитячий світ. Ми це пам'ятаємо, всі знаємо. Тому не буде у нас перебіжчиків. Після цієї революції, після цієї перемоги, жодна криса не попаде до нас. Я вам це обіцяю. Хочу сказати, якщо когось з нас застрелять тут у Чернігові, то я закликаю вас прийти на ці похорони зі зброєю в руках. Через годину після цього, якщо щось станеться, весь Чернігів це буде знати. Ми тут стоїмо поки що мирно, але розумієте, у нас уже почалася війна. Війна проти власного народу. Вже нема спокійного життя. Вже не буде його. Або ми будемо рабами, або ми будемо вільними людьми. Слава Україні! Слава нації! Слава! Україна! Дякуємо! Шановні друзі, я хочу зараз вам представити людей, які з першого дня перебувають на Київському Майдані, які оберігають мир та спокій. Оберігали! Спасибо. Я Сердюк Игорь Дмитриевич, буду говорить на русском, потому что я житель города Чернигова, офицер в отставке. Я представляю общественную организацию нашу областную «Никто, кроме нас». Организация была создана ветеранами-десантниками, афганцами. В эту организацию входят не только ветераны Афганистана, в эту ветераны входят ветераны других спецподразделений, других войск и так далее, и так далее. Организация мощная. Вы ее знаете по двум дням ВДВ, которые мы проводили у нас в городе Чернигове. Это я представился. Дальше. Мы с первого дня стояли на Майдане. Мы не дали людям, Данилюку, называю фамилии, штурмануть в свое время украинский дом.
Мы, да, те, которых показывали по телевизору и говорили о том, что афганцы остановили на Банково. Не афганцы остановили на Банково, а мы останавливали на Банково. С Чернигова было 8 человек. Все были одеты, и у нас ничего не было. Это второй вариант. Мы с первого дня стоим на Майдане. Первый раз, во время первого штурма, у нас спалили палатку. Второй вариант, у нас забрали домик. Сегодня ночью мы тоже остались без домика. Какими мы уехали, такими мы и вернулись. Я хотел бы, чтобы вы не по телевизору слушали, а услышали то, что реально там творится. Реальные трупы, реальные люди и реальная жизнь. Я не хотел бы, чтобы кто-то из нас верил в какую-то политику. Мы туда вышли без политики. Мы не поддерживали и не поддерживаем ни одну политическую партию на Украине. Мы вышли за народ. И мы вышли туда за офицерскую честь. За честь тех офицеров, которые носят погоны. Я понимаю, не все достойны носить погоны. Но это ваше решение, с кого их снимать, а кому им носить дальше. Я предоставляю слово своим друзьям, боевым побратимам. Добрый вечер. Меня зовут Сергей Сычевский. Ближе микрофон. Меня зовут Сергей Сычевский. Я 2 месяца находился на Майдане. Мы долго ждали решений политических, разрешения конфликтов. Мы пришли с голыми руками. Мы надеялись, что это будет мирно и тихо. То, что произошло последнее, это вообще уму было непостижимо. Эти правоохранительные органы, как они себя называют, они просто расстреливают людей. Просто, без всякого. Они не разбираются, мирный ты житель. Манифестанты, они всех обозвали нас террористами. И пришли вчера на Майдан с одной целью. Не как-то нас разгонять. Они пришли нас убивать, что не доказали своим делом. Терпение было долго. Вчера они вывели, я говорю, они, это партии, вывели людей, заведомо зная, что их никто не будет слушать там. Но они их вывели, бля, как мясо. Понимаете? Просто как мясо. А вот эти люди, которые вот стоят там в касках, во всем, мы их с рук этих кормили. Потому что их, блядь, никто не жалел, там их на мороз ставили, чтобы они там все. А мы их кормили, а после этого 11 просто расстреливали с помповых ружей. Кидали гранаты, которые отрывали руки людям. Водометы, которые просто проезжали по людям и давили их, видя, что они под колесами лежат. Какая может быть после этого, скажите мне, отношение к этим всем людям правоохранительных органов? Ну скажите мне, уже я дурак какой-то. Мы до последнего, я вам честно скажу, я лично до последнего верил, что 3 политика там найдут компромиссное решение какое-то, чтобы людей никто не убивал. Но все настроены, то спецподразделение, которое я не знаю, я служил сам в Беркуте, но это я гордился, теперь я не знаю, какие звери там служат. Они реально не смотрят ни на что, я вам честно скажу. Помимо того, попередевали уродов в свою форму, которых выпускают ночью по Киеву на людей, которые громят Киев. И все это приписывается Майдану. Вчера, ради того, чтобы доказать, что у профсоюзов есть оружие, они просто спалили профсоюзы. Вы бы видели, что творилось там. Просто, без всякого. Приехали пожарные машины потушить. Они, сука, взяли воду, просто отключили. Понимаете? Но это не люди. Просто не люди. Это звери какие-то. Мирная акция. Я вам скажу, вот сидят тут у нас одесские беркута. Вот сейчас подадут команду. Я не знаю, что там используется. Но я еще раз говорю, используется то, чего на Украине никогда не было. Это не светошумовые гранаты. Это уже то, что просто попадая рядом, могут разрывать на куски. Просто убивают. Поэтому подумайте, о какой мирной акции потребовать вот это все сдать. Повернуться к людям, Беркут, милиция, областные администрации должны наконец понять, что мы хозяева в стране, понимаете? Мы люди, а не быдло, которое они себе тут придумали. Просто-напросто. А вас прошу, вы тоже для себя решите, кто вы. Просто-напросто.
о мирных демонстрациях. Я не знаю, какая может быть речь еще идти. Что еще нужно? Сколько нужно трупов? Да, большая часть людей, которая там стоит, это была Западная Украина поначалу. Это та масса людей, которая ближе к западным регионам, и они видели, что такое нормальная жизнь. Не там, где ты приходишь к чиновнику, который сидит, придумали себе власть, и чтобы что-то подписать, надо всегда что-то дать. Больница дать, в садиках дать, в школах дать, деньги выделяют на ремонт, родители сдайте. Это что это за страна, вы мне объясните. Ну как так может быть? Я не любитель толкать речи. Меня зовут Андрей Кудабеков. Мы с ребятами выехали на Майдан. Мы были там миротворцами все это время. Мы подставляли свои бошки под дубинки Беркута во время штурмов. Мы становились между людьми. Нас с одной стороны били протестанты, было такое. С другой стороны бил Беркут и внутренние войска. Вот эти вот ребята, которым там... Не знаю, они были или нет, мы ходили, шарфики повязывали, потому что командиры не позаботились о них. Мы старались там... Мы старались их накормить, старались их согреть, давали грелки там какие-то. А потом, когда... Потом это все переросло в бойню какую-то. Им промывают мозги замполиты. Вот мы стояли 11 числа во время штурма против Беркута, разговаривали с ними и объясняли им, что мы стоим не за деньги, мы стоим не за партии. Они нас пытались убедить, что вот эти вот там троица, козлы такие, мы говорим, мы не за них стоим, мы стоим за народ Украины. Мы стоим против беспредела, который в нашей стране творится. Они этого понимать не хотят. И вот сейчас мы хотим. Вот мы были на передовой до 6 утра. Мы были там, получали осколочные ранения, контузии. Не нужно захватывать, не нужно бросать камнями, не нужно стрелять ни в кого. Но нужно заставить власть, нужно блокировать работу черниговской власти. Это потом народ будет выбирать, кто будет там президентом. Будете, хотите, потом идите за Януковича голосуйте. Но сейчас нужно предотвратить кровопролитие. Сейчас мирных людей, которые там даже безо всякой защиты, там бабушки, девушки... находятся на передах, в них бросают гранаты, мы не можем их даже выгнать, а у них отрывают руки. И вот сейчас, если вы не сделаете этот выбор, мы вас будем заставлять этот выбор сделать. Если вы не будете переходить на сторону народа, мы будем вас разоружать. Меня зовут Валерий Таможский. Не надо нам кричать «молодцы», мы не вешаем на себя награды. Мы не герои, мы простые, такие же, как и вы. Здесь много было сказано. Я прошу только вас одно. Решите для себя, насколько это стало мирным протестом. Просто-напросто, после того, что есть. Наш палаточный городок Афганцев спалили гранатами, которыми... Ну это неимоверная граната, это танк стреляет, такое впечатление над ухом. Понимаете, земля из-под ног уходит. И они просто издеваются. Им это нравится, чтобы вы знали. Просто им нравится. Это стало, Беркут это уже не наша защита. Это звери, понимаете? Просто звери. Вот решите для себя, мирная это стала акция. Или это уже переросло в другое. Спасибо всем. Слава Украине! Дякуємо! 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 Дякуємо!
Оце у нас були богатирі, оце у нас були козаки. І це зараз нове покоління, яке захищає нас з вами. І в першу чергу дітей, жінок, стариків. Так чи ні? Так! Шановні друзі, сьогодні ми збиралися зранку. Тут нас зібралися 4-5 разів менше, але нас було 500 чоловік. Ми вирушили до управління ОМВС. У нас були чіткі вимоги дві. Перша вимога – це те, що було розблокування дороги Чернігів-Київ, щоб ми могли довезти медикаменти. І другий момент – це те, щоб повернути чернігівську міліцію сюди, до нас. Михайлик, голова ОМВС, спочатку його не було на робочому місці, але потім вийшов і почав казати, да все нормально, все добре, просто мости заміновані, дороги заміновані, антитерористичну операцію проводимо і так далі і тому подібне. Ми кажемо, не треба нам брехати, ми ж не зовсім тут дурні, ми ж не... З Януковичем росли в одному дворі. Він сказав, давайте мені переговорники, 5 чоловік, я буду з ними вести переговори. Насправді він просто забалакував. І він говорив про створення робочих груп, про створення там тимчасових комісій і так далі, і так далі, і так далі. Ми сказали, не треба нам цього нічого. У нас вимоги. Перша вимога – це розблокувати дорогу Київ-Чернігів. І друга вимога – повернути з вулиць Києва чернігівських міліціянтів. Ну вже пролилася кров, і в тому числі, і чернігівська. І, можливо, винні в цьому і наші міліціонери, з тими, з ким ми могли раніше випити по 100 грам, з ким піднести бревно, зробити лавочку, скворечник в домі. Зараз вони можуть бути і причетні, скоріш за всього, до того, що там відбувається на вулицях Києва, де вбивають людей, де відривають руки, де зжигають повністю. Значить, під тиском громадськості вже сьогодні доповіли годину назад про те, що дорога Київ-Чернігів розблокована. І це наша перша з вами перемога. Сказали про те, що якщо щось можливо буде знову заміновано, то ми тут залишаємо там трошки тракторів, трошки там вантажівок, але вже точно відомо, що машини не зупиняють і не перевіряють документів, і це наша з вами перемога. А зараз я хочу надати слово депутату обласної ради Сергію Журману. Слава Україні! Шановні друзі! Я, мабуть, один з небагатьох на цій площі, за винятком афганців, які поїхали в Київ вчора рано вранці, і я щойно повернувся сюди. Я не знаю, що було багато сказано, яких саме слів, але зі свого боку я не прошу, я благаю одного, щоб в нашому місті Чернігові, в нашому славетному, старовинному місті не пролилася кров. Бо вчора... Сьогодні вночі я неодноразово був свідком, коли дуже багатьох людей покалічили, і дуже багатьох людей вже немає поряд з нами. Перші сутички, які почалися на вулиці Інститутській, здавалося б, були за звичним сценарієм протидії влади, опозиції, тітушок, засланих радикалів і так далі, тому подібне. Але коли міліціянти, коли БЕР,
почав стріляти на рівні обличчю людей, які стояли понад вулицею вздовж домів і не брали участі у жодних сутичках. Коли поряд зі мною стояла дівчина, їй вибило око, вибачте, це досить страшно. Коли я розумію, що ви стоїте далеко і не бачите, коли ця куля відрикошетила від будівлі мені в голову, це досить боляче. І коли вчора ввечері Беркут водометами, бронетранспортерами поїхав на людей, їх зі сцени благали. Я розумію, що тут є сотні людей, які дивились пряму трансляцію по 5-му каналу, а потім його відключили. І коли нам сказали, коли ми були на площі, на Майдані, що відключений 5-й канал, то ви знаєте, хотілося прочитати «Отче наш». Бо тоді ми розуміли, якщо відключили канали, то це початок кінця сьогоднішнього вечора, і дійсно, то вчорашнього вечора, і дійсно це починалося. І завдяки старанням, неймовірним старанням всіх нас, хто захищав цей Майдан, ми змогли його утримати. Спочатку попалили палатки зі сторони Європейської площі, спалили палатки афганців. Потім почали кидати і спалювати стелу незалежності, як би хто не відносився до цього постамента. Але це постамент незалежності. Потім почали водометами відганяти людей, хлопців. Потім ці хлопці, намагаючись, це прості юнаки, часто, вибачте, ще їм є по 18-20 років, які навіть не нюхали ніколи пороху, які не мають родин, ішли в бій проти того озвірілого Беркуту. І коли той Беркут бив, нищив, калічив тих хлопців, коли розривалась у хлопця поряд зі мною в 5 метрах граната, я дивлюсь, прости мене, Господи, а в хлопця руки немає. Це страшно. Якщо комусь хочеться дуже побачити крові, будь ласка. Ще ходять маршрутки, ще ходять машини. Дійсно, дорога розблокована. Дійсно, стоять, я тільки що їхав, 4 пости. Дійсно, дорога звужена, але машини пропускають. Але я закликаю вас не проливати крові тут, в Чернігові. Я не знаю, чим закінчиться вся ця історія. Я не знаю, але ми є свідками, коли формується, коли становлюється цілісна українська нація. Бо нація стоїть на цій площі, нація не ховається по домівках. І дай Боже, щоб здравий розум і тверда думка наших політиків, наших переговорників, вона була вища своїх амбіцій. І ми прийшли до того, що люди розійдуться і запанує світле майбутнє в нашій країні. Я дякую вам всім, що ви відреагували так, як ви повинні були відреагувати на те, що зараз відбувається, і прийшли на цю Красну площу в Чернігів. Я закликаю владу не застосовувати силу проти мітингувальників, репресії і так далі, і тому подібне. Я закликаю бойців Беркуту не бити мирних демонстрантів і не стріляти, тим паче у жінок, у дівчат, у дітей. Я знаю, що по статистиці, по тих даних, якими ми володіємо, можливо, ви знаєте свіжіші дані, але 25 трупів є вже. Я знаю також, що у 30 з невеликим людям відрізали кінцівки, їх просто ампутували, тому що їх просто неможливо було спасти. Я знаю про те, що серед загиблих є чернігівець. Я знаю про те, що серед травмованих, серед тих, кому відтяло кінцівку, також є чернігівець. Так нам потрібна така країна і така влада? Ні! Банду! Ге! Банду! Ге! Банду! Ге! Банду! Ге! Банду! Ге! Слава Україні! І слава вам! Шановні друзі, у нас є резолюція, і тому я хочу з вашого дозволу її зачитати. Це резолюція нашого з вами мітингу. Дозволяєте? Так! Заява громадян міста Чернігова і області.
обласного штабу національного спротиву. Ми, мешканці Чернігівської області, розділяємо з українським народом біль та скорботу за ті страшні події силового протистояння. Влада своїми злочинними наказами спровокувала дії, які можна назвати жахливим словом – війна. Про це свідчать дані про загиблих і поранених людей в результаті спроби силового розгону Майдану. Від кулі гранат бійців «Беркуту» та міліції у Києві гинуть громадяни України. В центрі Києва лється кров. За медичною допомогою звертаються тисячі учасників протесту. Більше півтисячі чоловік госпіталізовано, більше 25 загинуло. Сьогодні влада у відповідь на вимоги людей розстрілює свій народ. Ми, учасники зібрання, вимагаємо, перше, від президента України Януковича припинити знищувати народ України. Друге, від начальника Чернігівського обласного управління внутрішніх справ Олександра Михайлика. А, це те, що ми вже добилися, але все ж таки нагадаємо, розблокувати автомобільні дороги області для вільного пересування автотранспорту, не здійснювати безпідставних перевірок пасажирів. Б, віддати розпорядження про повернення на постійне місце дислокації в Чернігівській області всіх силових підрозділів, що зараз знаходиться у місті Києві. Міліція має служити народу, а не бандитам. Третє. Припинити практику відправлення кожного ранку з міста Чернігова під прикриттям міліції колон автобусів з проплаченими тітушками, які вчиняють погроми в Києві і діють жорстоко, жорстокіше, ніж беркутівці. Четверте. Ми, учасники цього зібрання, підтримуємо законні вимоги Київського Майдану, солідарність з патріотами, що виборюють свободу. Заява прийнята на народному віччі 19 лютого 2014 року. Хто за? Всі! Єдиноважно! Хто проти? Хто утримався? Одноголосно! Депутат міської ради Дубель, Лебідь! Щиро дякую! В'ячеслав Лебідь, депутат міської ради. Я хочу сказати, дуже багато сказано, щирих і відвертих слів. Я хочу, найголовніше зараз, на мою думку, це повернення міліціянтів чернігівських в місто Чернігів. І найголовніше, я ще раз звертаюсь до кожного з нас. Ми маємо сусідів, міліціянтів. Ми маємо сусідів, які, діти яких так звані спортсмени-тітушки їздять в Київ. Найголовніше, я хочу сказати, хлопці розповідали про ті зверства Беркуту. І вчора, я вам хочу сказати, на Маріїнському парку, ви знаєте, хто тих людей гнав і бив? Ті самі тітушки. І мені, відверто кажучи, соромно, 15 автобусів на Лісної стояли з чернігівськими номерами. Там їздять наші з вами сусіди. Вони ходять по одних же вулицях. І це не міліціянти, це тітушки. У мене таке є велике прохання до вас. Зверніться до своїх сусідів, знайомих. Якщо ви знаєте, що їх син поїхав в Київ заробляти ті копійки на крові людській, зупиніть їх. Це таке прохання. Ну, вибачаю за ту ремарку. І я думаю, що це звернення, яке ми тільки що проголосували, нам варто спокійно, акуратно, дуже виважено пройти до обласної міліції. І я думаю, що ми групу людей виділимо, щоб ми передали це нашу вимогу до керівництва обласної міліції. Але зараз, але у мене, панове, велике-велике прохання. Давайте ми будемо все ж таки цивілізованими людьми. Ми йдемо
чесно, ми йдемо мирно, ніяких провокацій. Тому що я вам хочу сказати, от я вчора теж був в Києві з хлопцями, і я хочу сказати, зараз є певні сили, оті, отам, владні сили, чітко скажу, їм потрібно вивести із-під контроля все це. І щоб у них був повод вести чи військовий стан, чи вивести людей зі зброєю. Їм потрібен повод. Тому давайте ми йдемо спокійно по вулицях Чернігова до обласної міліції прийдемо, але не даємо повод, де покупаємося на ті провокації. Тому що я хочу сказати, це може бути нормальна людина, одягнена в гражданську форму, але на меті має провокацію. Найголовніше, якщо ви бачите, що там є людина, яка якийсь починає провокаційні дії, я вас прошу її ізолювати, передавати там у нашій міліції чи кому завгодно. Не давайте не піддаватися на провокацію. У наші, ми господарі в нашому місті. Ми господарі в нашій державі. Ми не повинні цього боятися. Це наше право. І ті хлопці, міліціянти, вибачте, ми з вами працюємо, сплачуємо податки і їх кормимо. Тому прохання, ми зараз шикуємося в колони і спокійно йдемо до обласної міліції. Ніяких провокацій. Слава Україні! Як шикуємося? Ви ж за прапором. Так ви керуйте, керуйте. Керуйте, щоб депутати. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановні друзі! Шановні друзі! За прапорами всі вказують! Вишукуйтесь, будь ласка, там! Там депутати міської ради, обласної ради будуть вести колону. Але ще раз закликаю, будь ласка, мирно, мирно. І нагадую, що о 18-й годині кожного дня ми тут разом з вами проводимо мітинг, де збираємо медикаменти, їжу, кошти для наших побратимів Майдану. Тому не будьте байдужими, приходьте, підтримуйте, допомагайте, чим можете. Шановні чернігівці, завтра о 5-й годині ранку від силікатного заводу 30 автобусів тітушок відправляється на Київ. 30 автобусів. О 5-й годині ранку силікатний завод. Будь ласка, хто може, приходьте о 5-й ранку, ми будемо блокувати. Не будемо давати виїжджати. Якщо бачили, як це робили в Борисполі, будь ласка, 5-го година ранку силікатний завод. Я хочу сказати все. Це Поліщук. Чим займаються тітушки в Києві? Проходить беркут, а потім тітушки добивають і грабують кармани. Зрозумієте, що вони роблять. Вони вважають, як і беркут, що ті, хто знаходиться на Майдані, вороги. Зробіть так, поясніть своїм друзям, поясніть сусідам, що там вони будуть робити. І завтра о 5-й ранку ми не повинні дати цим шакалам поїхати на Київ. Шановні друзі, там формується колона. За прапором, за депутатами міськими і обласними, я вас прошу. Тут ми вже закінчили з вами. І я надіюся побачити вас о 18-й годині кожного дня. Вибачте, вже, ну бачите, як це.
Я думаю, що дорогу не варто знімати. Там, ну, може, як 4 людей там на тому місці. Я думаю, що ніяких провокацій не буде. Отже, ми припинимо трансляцію, а наступне включення зробимо з-під обласного управління Міністерства внутрішніх справ. Це буде за хвилин 20, 15-20 хвилин, тобто до наступного включення.